сьогодні. Заселяємось, відправимося до житлового комплексу «Ранкове». Перевіримо, як ідуть роботи. У магазині «Стіл-стілець» обиратимемо офісні меблі. А квітковий центр «Каталея» покаже, як наряджати ялинки. Про це і не тільки, вже за мить. Новенька квартира під ялинку, чому б і ні? Оселя у житловому комплексі «Ранкове» – це ідеальний презент для ваших рідних до будь-якого свята. Тим паче, перед новорічні дні – це пора чудес, тому хто знає, можливо, саме вам пощастить стати власником просторого, красивого та затишного будиночку або ж квартири у ній з багатоповерхівок комплексу. Не обов'язково відразу вносити всю суму, ви можете скористатись зручними і вигідними умовами розрахунку. Приобретати жилье в «Ранкове» не тільки удобно, але й вигідно, тому що у нас діє як 100% проплата. Плата, так и выплата частями до момента сдачи здания в эксплуатацию. Вы можете также заказать дополнительные услуги вплоть до ремонта жилья под ключ. Таунхаус на 128 квадратних метрів – це одна з найбільш привабливих пропозицій котеджного містечка. Монолітний фундамент, цегляні стіни з утепленням, дах вкритий металочерепицею, вікна двокамерні з ламінуванням, вхідні двері надійні, металеві. А ще з купівлею такого будинку ви отримаєте чудовий благоустрій прибудинкової території та внутрішнього дворика. До речі, найбільші за площею котеджі вирізняються не лише можливістю індивідуального перепланування, але й зовнішнім виглядом. Є в класичному та в хай-тек стилях. В останніх передбачена лоджія, дах плаский, покриття металочерепиця. Відрізняються вони від класичних і дещо зміненим плануванням. Загалом котеджне містечко Ранкового налічуватиме 4 лінії будинків. На даний момент ми закінчуємо будівництво 5-этажного дому і приступаємо до будівництва 7-этажного здання. Также мы ведем параллельно строительство коттеджа 94 и 128 метров квадратных в третьей линии и приступили к монтажу фундамента зданий в четвертой линии коттеджей. Окрім будинків на 128 квадратів, ви можете стати власником дещо менших осель, скажімо, на 94 квадратних метри. Ви отримаєте надійну систему опалення, лічильники та, звичайно ж, комунікації. Завдяки надійним віконним системам та якісним металевим дверям, встановлення яких також входить у вартість будинку, у вашій домівці завжди буде тепло та затишно. До речі, ви можете попередньо забронювати дім, який вам сподобався, зайшовши на офіційний сайт житлового комплексу «Ранкове». Звикли мешкати в квартирі, обирайте багатоповерхову забудову Ранкового. Для потенційних покупців тут збудують 5- та 7-поверхові будинки. Житловий комплекс «Ранкове» зводять на Вінницькому шосе неподалік першого автовокзалу. Це повноцінне містечко. Тут вам не заважатиме вуличний галас, а навколо пануватимуть спокій та тиша. До центру міста всього 10 хвилин. Забудьте про турботи та незгоди та попри все намагайтесь забезпечити себе та своїх рідних новорічним настроєм. Та не втрачайте віри в краще. Якщо ви збираєтесь взятись за оздоблення власних апартаментів та змінити бодай частину інтер'єру, наступна рубрика стане вам у нагоді. Як це зробити, знають в мережі магазинів «Стіл та стілець». Дивіться. Кажуть, під новий рік мрії здійснюються. Якщо перша стосовно купівлі власної домівки вже стала реальністю, настав час зайнятися оздобленням помешкання або його переоблаштуванням. Зверніть увагу, мережа магазинів «Стіл і стілець» – це справжнісінький центр комфорту та домашнього затишку. Хоча тут ви знайдете меблі не лише для оселі, але й для комерційних приміщень та офісів. Зручні крісла, корпусні меблі, елегантні столи навряд чи залишать байдужими ділових людей, які звикли відчувати комфорт у кожній деталі. Знайдуться тут і столи та стільці для тих, хто збирається облаштувати власний кабінет прямісінько в себе вдома. А чому б і ні, тим паче, що в магазині є кому порадити вам, що і як обирати. 70% в середньому чоловік проводить на роботі. От того, наскільки функціонально і комфортабельно організовано його робоче місце, настільки і, скажімо, його результати труда йдуть. Звісно, чим це краще все зроблено, тим краще йде віддача. Материалы появились сравнительно недавно. Это идет либо ДСП, либо МДФ, покрыта ламинацией, которая устойчива к стираниям, устойчива к каким-то повреждениям и в то же время позволяет сделать
широкий вибір по цвітовій гамі. Корпусні меблі, представлені в магазині, задовільняють потреби навіть найвибагливіших та найприскіпливіших покупців. По-перше, вони якісні. Наша мебель изготавливается из импортного венгерского ДСП. Оно имеет сертификаты качества, что немаловажно, в том числе и для здоровья, и, скажем, экологической обстановки в офисе. Это идет устойчивая мебель с дополнительными слоями ламинирования, которые устойчивы как к нагрузкам, так и к высоким температурам. По-друге, в магазині представлений широкий ассортимент. У нас есть три наработанных линейки корпусной мебели. Мебель проверена не только покупательским спросом, но и функциональностью. Мебель компактная, то есть она учитывает практически все пожелания наших покупателей. І нарешті магазин «Стіл і стілець» працює напряму від виробника, а отже жодних захмарних націнок. Більше того, під час новорічних свят тут діють спеціальні знижки та програми лояльності для покупців, а частину виручених коштів мережа направляє на допомогу постраждалим в АТО. Новий рік з новими меблями. Окрім офісних, у мережі магазинів «Стіл і стілець» знайдете якісні, зручні та стильні меблі для вітальні, кухні та дитячої. Є тут різноманітні комп'ютерні столики та стільці навіть для наймолодших клієнтів, а ще різноманітні барні стільці, яскраві та практичні. Крім функціональності столів, корпусної меблі, немаловажну роль грають і крісла. Крісла – це та частина меблі, которая сопровождает вас в течение рабочего дня. В них применяется несколько вариантов. Пассивная эргономика – это те изгибы кресел, которые позволяют более плотно спине прилечь на спинку кресла, что, соответственно, хорошо для кровообращения и вообще для самочувствия человека. И активная эргономика – это различные режимы качания, наклона спинки, изменения высоты подлокотников. Мы, как профессионалы, кроме сюжета фильмов, всегда обращаем внимание на то, какая мебель там представлена. Например, кресло такой модели снимается в сериале «Кухня». Такое белое кресло снимается в сериале «Физрук 2». Вы можете даже, скажем так, если хотите, почувствовать себя участниками таких сериалов, покупая у нас эти модели или другие, которые подходят вам по эргономике. Пам'ятайте, ніщо так не додає настрою, як позитивні зміни, і, зокрема, ті, що стосуються нових дизайнерських рішень. Експериментуйте, втілюйте в життя найсміливіші бажання, дозвольте собі комфорт. Несамовито красиві та функціональні меблі від мережі магазинів «Стіл і стілець» створені для того, аби у вашій домівці свято панувало щодня. Відшукати цікаві ідеї стосовно облаштування дому простіше простого, якщо ви завітали до магазину «Стіл та стілець». А от з креативним квітковим декором допоможуть спеціалісти «Каталеї». Вас вітає квітковий центр «Каталея» і з вами традиційно Леся Мартинюк. Новий рік – це особливе свято, спогади про яке ми зберігаємо протягом усього життя. Дуже важливо в ці зимові дні створити в домі святкову атмосферу. І велике значення при цьому має новорічний декор. Дерев'яна коза, яка стане символом майбутнього року, не любить помпезності і химерності. Цей символ покликаний принести людям спокій. Тому обов'язково придбайте або змайструйте фігурку головної героїні свята і повісьте її на самому видному місці. А сьогодні я вам підкину ідею стосовно декорування новорічної ялинки. В нашому випадку це штучна ялинка, іграшки новорічні, намастинки і пір'я. Іграшки ми будемо не вішати, а приклеювати за допомогою гарячого клею. Ось такі пір'їнки на ялинці виглядатимуть ніжно і загадково.
Завершальний етап – декорування ялинки штучним снігом. Процес оформлення новорічної красуні настільки індивідуальний, що залежить скоріше не від модних віянь, а від ваших особистих вподобань. Головне – підійдіть до цього процесу творчо. І тоді новорічна ялинка, крім краси, принесе також і удачу у ваш будинок на весь майбутній рік. Побачимось наступного тижня із наступаючим Новим роком! Простір і затишок в одному флаконі, думаєте, складно? Зовсім ні, якщо стежите за нашими випусками. Гарних вам новорічних свят і побачимось!